за можливість дану для нас всіх бути в домі молитви. Ми будемо розпочинати наше зібрання, розпочинати будемо молитвою. І під час співу, коли буде спів, молодь може зайняти тут місце, що є. Послухайтеся, хай Господь благословить вас. Я прочитаю декілька віршів із 68-го псалму, починаючи з 14-го вірша. І я дуже прошу всіх увагу вислухати це слово, тому що перед нами молитва. І ми маємо звертатися до нашого Господа, щоб Бог вічний благословив нас, благословив те слово, яке так необхідно для наших сердець. І хто б де не знаходимося, чи там в коридорі, в вестибюлі, ми просимо всіх уваги, уважні будьте перед Словом Божим і почитайте Слово Боже. Хай Господь нас благословить у цей день недільний, де народ Божий зійшовся, щоб прославити ім'я Боже, навчатися від Слова Його і укріплятися в Святому Дусі, бо це так необхідно для всіх нас. Я читаю слово. 68-й псалом із 14-го вірша і нижче. А я з молитвою моєю к Тебе, Господи, во время благоугодное, Боже, по великой благости Твоей услышь меня в истине спасения Твоего. Извлеки меня из тени, чтобы не погрязнуть мне, да избавлюсь от ненавидящих меня и от глубоких вод. Да не увлечет меня стремление вод, да не поглотит меня пучина, да не затворит надо мною пропасть зева своего. Услышь меня, Господи, ибо благо милость Твоя, по множеству щедрот Твоих презри на меня. Не скрывай лица Твоего от раба Твоего, ибо я скорблю, скоро услышь меня. Приблизься к душе моей, избавь ее ради врагов моих, спаси меня. Давид, який був близько так з Господом, який воспівав славу для нього, який получав від нього слово, і наповнялись уста його, і він славословив нашого Господа, і свого Господа Ісуса Христа, Бога вічного, сотворившого небо і землю. І він в цьому псалмі, в молитві, звертається до нього і просить: почуй мене. Почуй мене раді істини твоєї, почуй мене, і не скривай лиця твого від мене. Дорогі мої брати і сестри, я думаю, що це говориться для кожного з нас. Почуй, умоляти лице Боже, тому що ми приходимо, прийшли в якусь безпечність. Я тільки говорю, а він уже чує. Але умоляє, просить, почуй, почуй і збав от тої тіни, щоб пропасть не затворила зева. Браті і сестри, приходить час, і може вже він настав, що кожен з нас стоїть перед горнілом іспитання. Зрозумійте, що я говорю для всіх нас. Ми стоїмо перед горнілом іспитання, щоб церква Божа буде переплавлена. І каже муж Божий: вийду як золото. Для цього нам необхідна сила благодаті Божої, живая віра в Слово Боже, в силу всемогущого, вічного, сущого, живого Господа Бога. І я думаю, що час настав вопіяти до лиця перед зем Господа, вопіяти, щоб Бог поставив защиту свою, ограду свою і указав путі свої, даби кожна душа умоляла, щоб було водительство Святого Духа. Алілуя! Господи, поможи нам і благослови. І тому зрозуміймо время, зрозуміймо і взиваємо до Господа, а Він, Бог, має своє определення і во благо народу святому. Амінь. Благослови нас, Господь, станем для молитви.
Владика неба і землі, аль гремес крамине гунтас тарамена барабара граудес гемен фрамине рудас грамен. Аллилуйя! Рамине гремене берегройдес кимен фрамине рудас грамене берегройдес грамен фрамине ойдес гамен. Благодарю Тебе, Всевышній, рамине гремене удес кемен, Боже мой! І бо цей день ще гремене глаудес ми прийшли в мирі, ми прийшли в спокої, рамене барабара глаудес. Арбене гейдес кимінута рамене барабара глаудес. Отець, Святий Боже, рамене глаудес, ми піднімаємо голос від Тебе, рамене барабара глаудес. Аллилуйя! Аллилуйя! Рамине гремен, фрамине гутас, рамене барабара глаудес. Господи, гремене барабара глаудес, Господи, являючи силу благодаті Твоєї, умоляєм армене гейдес кимін фрамене глаудес. Надійде сила благодаті Твої на народ Твої, рамене вербене лейдес, крамана удес, армене велебене глойдес, кімін фраміне руде рабана бала глойдес, карамана варбана руде рас, кремене бене глімін фраміне гейдес, отче, грабене вербене глаудес, кімін, грамана варбана глаудес, кендес, кімін турабана бала бала глаудес, кемен, армен вербес, крімін, Фарабана барабана лойдес кемен нас кремена бена глаудес кимен ами. Аллилуйя, рабина гребер, фрабена барабана глойдес кемен. Гаремена барабес кимет курунтас теребена бена гаудес кемен. Господи, яви Твоє милосердие і укрепи Твой народ силою благодаті любви Твоєї. Та буде прославлено і звеличено Твоє святое вічно ім'я сущого віки. Господь, ми благодарні Тобі, Христос, що Ти даруєш нам милость Твою і мир Твій, і возможність, Боже, всім нам, Боже, бути в домі молитви. Господи, я славлю Тебе, Господь, що милость Твоя продовжиться для нас до цього часу. Христос, слава Тобі! Боже, я прошу прощення у Тебе, милости, прости нас, Господь, за нашу безпечність до цього часу, що ми провалили дні свої, Господь, і часто втрачали можливість бути в собранні народа Божого. Господи, Боже мой, на нас діє атмосфера, погода. Господи, прости нас, Боже, скільки молитв пропущено, Господь, скільки можливості бути в пості і молитві, Аба, Отче, Господи, Боже мой, скільки втрачено ці можливості, прости нас. Боже, раді ім'я Твого умоляю Тебе, Господь. Боже, обрати Твої взори сьогодні на нас і прийми, Господь, молитву нашу, Аба, Отче, тому що ми до Тебе взиваємо, Господи Боже, раді ім'я Твого, Отче Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Сина Твого, ми звертаємося до Тебе і просимо, омий нас, освяти нас, пробуди нас, Аба, Отче, Господи, дай нам розуміти врем'я скорого Твого пришествия, амінь. Господи, де церкву дам, переплавиться Раманаудес, Господь, і Ти візьмеш їх до себе, Боже, улюблених Твоїх. Господи, благослови це служення. Во ім'я Ісуса благослови. Твоє слово посилає для нас, Господи, даби нам знаходити утішення в Духі Святому і взискати Тебе цілим серцем своїм, щоб мати бути під водітельством Святого Духа. Господи, благослови пєння, благослови ход служення, устрояй хвалу Тобі, Тобі хвала й честь, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. А зараз я всіх запрошую загальним співом, заспіваємо псалом. Що за друга ми маємо, нас в житті пробудив.
Слава Богу, брати і сестри! Бог дав нам гарний день сьогодні. І кожний день в Церкві Божій він є гарний, чи ж не правда? Бо інакше де нам бути? Десь в іншому місці то є страшне, а в Церкві Божій, у ніг Божіїх є найкраще. Слава Богу! І от ми сьогодні в Церкві Божій. Я хочу читати Боже Слово, а потім ми дещо будемо роздумувати. Я дуже вдячний брату Петру, який недавно проповідував, якраз читав це місце священного писання, яке мені не давало спокою продовжити. Те читаю. Хто пам'ятає, як брат Петя читав, то можете пригадувати, а хто не пам'ятає або не чув, то слухайте уважно. Євангелія від Луки, 13 глава, з 10 віршика. В одній із синагог учив он в суботу. На той час люди всі святкували суботу. І Христос теж святкував суботу, виходить. В суботу приходив в синагогу, слухав Боже Слово, говорив Боже Слово, був в синагозі. Тобто, по-нашому сьогодні сказати, був в церкві. І ми сьогодні в церкві слухаємо Боже Слово, хтось говорить Боже Слово, і то все дуже корисне для нас. І там же ж, в той синагозі, в тій церкві, всякі люди були. І згадується за одну жінку, що там, в тій синагозі, в тій церкві була жінка, 18 лет імевшая духа немощі. Она была скорчена и не могла выпрямиться. Иисус, увидев ее, подозвал и сказал ей: «Женщина, ты освобождаешься от недуга твоего». И возложил на нее руки, и она тотчас выпрямилась и стала славить Бога. При этом начальник синагоги, негодуя, что Иисус исцелил в субботу, сказал народу: есть 6 дней, в которые должно делать, в те дни приходите исцеляться, а не в день субботний. Господь сказал ему в ответ: лицемер, не отвязывает ли каждый из вас вола своего или осла от яслей в субботу и не ведет ли поить? Сию же дочь Авраамову, которую связал сатана вот уже 18 лет, не надлежало ли освободить от уз их в день субботний? И когда говорил он это, все противившиеся ему стыдились, и весь народ радовался о всех славных делах его. Я так задумывался над цим. Тут в мене багато питань, багато роздумів. Я вирішив поділитися разом з вами. Вникаючи, вдумуючи, жінка 18 років зігнута. Ну, я правильно розумію? Зігнута. У мене, коли там, де я родився, ріс, сусідка була зігнута. Тож каже, ну, спина болить, не може випрямитися, і зігнута такого ходить. Моя двоюрідна сестра вже десятки років так само ходить зігнута. Чи це одне й те саме, скорчена, зігнута, не знаю, але я собі так уявляю, що то одне й те саме. Може, хтось може пояснити інакше. І от то був дух немощі. Така її немоч. У нас, в кожного із нас є багато всякої немочі. Всяка болість то є немоч, чи ні? Бо щось докучає, щось не може. Нема здоров'я, неміч якась. І от Господь її там знайшов, в той синагозі. Побачив її там. І що каже? Покликав її до себе. Покликав. Я хотів би, брати і сестри, щоб сьогодні кожен із нас міг відчути, пережити, що Син Божий вас кличе до себе. Хто має яку неміч, хто має яку проблему, хто має які труднощі,
мене з вами в церкві Божій, де знаходиться Син Божий, він кличе: підійди сюди до мене ближче. Браття, сестри, нам треба підійти ближче до Ісуса? Треба підійти ближче. Він кличе. Так як Вартімей кликав: приведіть його сюди. Щось він хоче сказати. Кличе ближче, щоб ти підійшов, щоб ти почув його голос. Бо далеко можна не чути, правда? Хто зюкає, не чути. Підійди ближче, почуй голос Сина Божого. Що скаже тобі Господь? І от що він каже? Женщина, жінко, мужчина, брате, сестро, Син Божий говорить: ти освобождаєшся від недуга твоєго. Чуєте, правда? Добра новина для тої жінки? Прекрасна. 18 років чекала. І не знала, чи вона коли випрямиться. Але настав час, що в ту синагогу прийшов Син Божий, побачив її, прикликав до себе і звільнив від того духа немочі. Всяким порядком є. Господь говорить до нас і звільняє. Я хочу так само дещо розказати і за себе. Я вже говорив, ви знаєте, у мене була немощ, рак почки. І от Господь явив милость свою, каже так: і возложив на неї руки, і вона тотчас випрямилась і стала славить Бога. І от він взяв лікаря, взяв, розрізав, пустив туди робота, забрав тую немож, і Федя, будь здоровий. Минулого тижня я пройшов всі тести і пішов на апойтмент до доктора. І оскільки моя англійська не така досконала, то я зразу смутився. Ну, хоч я не боявся вмирати. І сьогодні не боюся вмирати. Але ж такими є люди. Він каже: негатив. Я думаю, що ж таке є? Але потім негатив і показує: во! Значить, щось добре. Я питаю в дочки, що це? Він каже: негатив, а показує. Каже: то-то негатив, то-то є добре. Нема там нічого. Все убрано. Ісус положив свої руки. Слава Богу! Алілуя! Ісус прикликає кожного із нас сьогодні: підійди до мене, щоб можна було достати тебе, положити на тебе руку свою і вирівняти тебе. Це в фізичному напрямку. Я хочу перевести це місце Писання трохи і на духовний напрямок. Духовної немочі не менше є, як фізичної. Може, в якійсь мірі більшої духовної немочі є, як фізичної. Брати і сестри, хто страдає тим недугом? Ісус сьогодні об'являє маніфест, об'являє амністію. Освобождайся від недуга твоєго. Той голос Божий звучить вже довгі роки. Але хто як його приймає? Хто як приходить до Ісуса Христа? Хто як вірить Сину Божому? Освобождається. І кого яким шляхом він ложить руки свої, то Божа рука лягала, різала, але Божа рука лягала. Ви знаєте, правда, дивно якось звучить, що то така Божа рука. Але ви пам'ятаєте, Навуходоносор то ж був ідолопоклонник чи ні? Хто як знає Навуходоносора, цара древнього з Біблії? Ідолопоклонник, він зробив великого ідола, все царство заставляв кланятись. А одного разу що Бог сказав на його? Я послав раба мого.
А Бог його використовує як свого раба. І тому то, якщо є, йдуть когось, щипають чиїсь руки від Господа, то Божа рука торкається для блага. Хай Бог благословить цих нас. Не смущаймося. І от я хочу перейти на духовний смисл. Скільки сьогодні в нас є проблем серед братів і сестер, одержимих недугами. Браті, сестри, не забуваймо, що ми чуємо голос Божий. Підійди ближче, сюди підійди, до мене підійди. Він положить руку свою для уздоровлення. Скільки блудників є в церкві? Це страшний недуг. Діти остаються сиротами через цей недуг. Сім'ї страдають, розвалюються. Ужасний недуг. П'яниці. Це не менше страшний недуг. Через те є, люди в інші гріхи попадають. І так само сім'ї розводяться. Недуги. Злодії. Скільки злодіїв є? І то недуг, який корчить людей, зігнутий люди, дивляться тільки в землю, зігнутий, як може в небо дивитися? Йому треба вирівнятись. На нього треба, щоб була положена рука Сина Божого, після якої він міг вирівнятись і бачити небо, і хотіти в небо. Різними гріхами люди пов'язані, покорчені, помучені, життя не мають, страшно страдають. Це не є благословіння, це не є радість, це не є щастя бути постійно скорченим, постійно зігнутим, нікого не бачити, тільки землю. Хто увлікається ужасно, чрезмірно бізнесами, тільки дивиться в землю, одна робота, нема більш нічого, ні церкви, ні Бога. Є Бог на світі. Він кличе кожного. Підійди сюди. Дорогі мої брати і сестри, хто б з чим не був зв'язаний, підходьте до Сина Божого. Він кличе вас до себе. Ближче. Він положить руку. Він звільнить від недуга. І ти зможеш підняти голову і бачити лице Ісуса. Бачити небо. Бачити Царство Боже. Бачити майбутнє своє. Вічне, щасливе. Майбутнє. Дорогі мої брати і сестри, я думаю, що для початку зібрання достатньо мені говорити. І ми готові для того, щоб молитися. Молитися Богу, розказати. Він коли покликав Вертімея, то каже, що ти хочеш від мене? Що ти хочеш? І сьогодні прийшовши у церкву Божу, де знаходиться Син Божий, де він закликає мене і тебе, прийти ближче до нього, підійдемо до нього, скажемо йому, що ми хочемо. Я бачити хочу. А на жінку ложить руки і каже, випрямись, будь свободна. Найважніше – порвати пута, які зв'язані, зігнути, розірвати ті кайдани. А сила Божа, ви знаєте, яка сильна? Сила Божа така рве всякі гріховні кайдани, які б вони сильні не були. Вона рве, вона нищить, людей звільняє, свободу дає, світ відкриває. Красу божественну ми можемо бачити. І тому, дорогі мої брати і сестри, наш Господь сьогодні в Церкві Божій, і ми чуємо Його голос. Підійди ближче. Підійдіть, браття, сестри, ближче. Хористи, ближче до Ісуса. Вся церков ближче до Ісуса. Браття, ближче до Ісуса. Він щось об'явить. Освобождаєшся. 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 То слово Сина Божого. Випрямляйся і слав ім'я Господнє. Станемо на коліна, помолимося. Алілуя! Слава тобі, мій Господь! Слава тобі, святий Господь! Слава тобі, благословенний Господь! Слава тобі, прославлений Господь! Алілуя! Алілуя тобі, Боже, Отче мій!
Святому імені Твоєму, вічному імені, благословенному імені. Слава, слава, слава. Алілуя, слава, слава Тобі. Христос Господь, святий Господь, прославлений Господь. Алілуя, Боже Ти, Боже. Боже, Ти спасіння моє, Боже, Ти благословіння моє. Боже, до Тебе прагне серце моє, душа моя. І я хочу у дворі Твої, Боже, щоб жити для Тебе, служити Тобі, прославляти ім'я Твоє, величати Тебе, бо Ти славний, великий, святий, благословенний. Боже, Бог мій, алілуя, алілуя, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Христу Спасителю, душі відкупителю, моєму хранителю, слава, слава, алілуя, слава Тобі, Христос Господь. Слава Тобі, мій Господь! Слава Тобі, прославлений Господь! Слава Тобі, величний Господь! Слава Тобі, Спаситель мій Господь! Слава Тобі, Відкупитель мій Господь! Алілуя, честь Тобі, поклоніння Тобі! Фарамасара кудирешелемегетес! Керемешалементу килейдекарапача! Ласкарамананду килекерберешедегес! Алілуя, слава Тобі, Христос Господь! Мій Господь, святий Господь, прославлений Господь, слава Тобі, благословенний Господь. Алілуя! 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 Слава Богу Тобі, святому імені Твоєму, Боже, слава! Слава Тобі, Боже! Алілуя! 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 Слава! Слава Тобі і честь Тобі! Слава Тобі і честь Тобі! Благословенний, прославлений, слава Тобі! Святий Боже, Отче мій! Алілуя! Святому імені Твоєму! Слава! Алілуя! Слава! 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 Слава Тобі, Боже! Ти Бог мій! Слава Ти, Боже, Бог мій! Алілуя! Алілуя, слава Тобі, Христу Спасителю, душі Відкупителю, моєму Хранителю. Слава, слава, слава Тобі, Боже. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже. Слава Тобі, Боже, Боже мій. Алілуя. Алілуя. Боже, Батьку наш, ми в церкві Твоїй, діти Твої, прийшли перед лице Твоє, до Тебе, Боже, і кличем до Тебе, і просим Тебе, Боже, Ти будь з нами. Господи, Ти знаєш всіх нас, Ти знаєш покорчених, Ти знаєш погнутих, Ти знаєш, хто яким гріхом зв'язаний. Боже, поклич його до себе. Поклич. Я вірю Тобі, Боже, як Ти покличеш, він не зможе не прийти, він мусить прийти, а Ти звільни його, як тою жінку, яка 18 років скорчена була духом немощі. Боже, звільни, освободи, освободи від того гріха, який руйнує, руйнує сім'ї, оставляє дітей сиротами, руйнує здоров'я, руйнує абсолютно все. Ти той, який прийшов, щоб звільнити, і Ти звільняєш по сьогодні. Боже, слава Тобі! Слава імені Твому святому! І сьогодні ми звільнені від тих страшних гріхів, які корчать і не дають глянути в небо. Ми сьогодні піднімаємо наші очі, піднімаємо наші руки до Тебе і просимо Тебе, будь з нами, благослови нас, наповни самим собою, благодатію Твоєю, силою Твоєю, Духом Твоїм святим і прослав Твоє ім'я. Імені Твому святому вічна є слава Отцю, Сину, Духу Святому навіки. Амінь. Після загального співу сестра Надя розкаже вірш, а після неї хор виконає псалом.
Тебя хочу хвалить, я пение за милости твои, мой Бог, и я возвысил ты спасение, прими мой благодарный стон, я никогда не перестану молить тебя, и петь я стану, я никогда не перестану молить тебя, и петь я стану. Лишь небо утром озарится, тебе я вознестись люблю. Порой ночной нам глаз грустится, тебя я песнею хвалю. Дорогі брати і сестри, ми тільки що прослухали цю проповідь про те, що Ісус Христос, Він освобождає людей, які мають в цьому потребу. І ви знаєте, коли ми читаємо Євангеліє від Матфія, де на 5-й голові записана нагорна проповідь Ісуса Христа, ми прочитуємо там такі слова. «Ви світ міра, не може укритися город, стоящий на верху гори, і зажегши свічу, не ставят її під сосудом, но на подсвечнике и светит всем в доме. Тогда светит свет ваш пред людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославили Отца вашего Небесного. Без силы Духа Святого ці слова є тяжко виконати, но коли нас наповняє руководство від Бога, коли наше серце наповнено силою, яку посилає Дух Святий, ми не так давно святкували це свято Трійці. Це свято, коли Дух Святий зійшов в наші серця. Він запалив наші серця. І як би хотілося, щоб наші серця завжди горіли цією любов'ю, цим світлом. І я бажаю розказати вірш «Гори, но не згорай». Как куст терновий Моїсея, гори, молящийся душой, чтоб в страхе скрылась жало змея и не горел огонь чужой. Гори, чтоб виден был далеко твой пламень жителям земли, чтоб жертвы скорби и порока к тебе со всех концов земли текли. Гори огнем негодования на плоть, на кривду, на порок, и направляй свои старания, чтоб иссушить греха поток. Воюй со злобой людской, но злобой сам не заразись. Учись платить за месть любовью, зло побеждать добром стремись.
гори огнем святой защиты, великой истины Христа, и с заблуждением в бой открытый иди с доспехами Христа. Но не любя пустых учений, не перестань любить людей. Пусть к жертвам темных заблуждений проникнет луч любви твоей. Гори огнем святых желаний и пылом ревности к делам. Твори труды благодеяний, стремись очистить Божий храм. Но берегись, чтоб ревнование собратьям скорби не несло, что было благостным старание и плод святой произвело. Гори огнем усердия к делу, какому Бог тебя призвал. Молись, чтоб Бог душе и телу запас духовных сил послал. Не оставляй без дела плуга и незасеянных полей. Воспламеняй к работе друга и сам усердие не слабей. Все горячей гори душою, пусть мир пустынный замолчит, и вместе с церковью живою пусть голос неба зазвучит. Пусть нерешительный служитель услышит голос громовой и как спасение возвеститель пойдет с неправдой в жизни в бой. Слава Богу! Thank you.
Для продовження нашого богослуження брат Сакрамента бажає розказати вірш. Прошу, вже виходьте. І брати і сестри нашої сестри Марії Хрипта заспівають псалом. І після псалма проповідь. Слава Богу! Є такий псалом, там такі слова. Міняє время лица, Бог душі і серця. І це длиться віка, віка, віка. З братом Сашою ми жили там разом через одну хату. І тут разом сусіди живемо через один штат. Сакраменто, Орегон, і тут вже Вашингтон зразу. Але я хотів би сказати, що міняє такий час наші лиця, серця. Але книга Біблія не міняється. В книгі Откровення ми читаємо такі слова з другого вірша, п'ятого стіжка, з другої глави, п'ятого вірша, стіжка. І так, вспомни, откуда ти не спав, і покайся, твори прежні діла. Якщо же не так, скоро прийду к тебе, і здвину світильник твой з міста, якщо не покаєшся. В другому місці ми читаємо далі, в третій голові. Знаю твої діла, ти не холоден і не гаряч. Якщо б ти був холоден і гаряч, но як ти тепл, а не гаряч і не холоден, то ізверну тебе із уст моїх. І вот ти говориш, я богат, розбагател, ні в чому не имею нужди. А не знаєш, що ти нещастен, жалок і ніж, і сліп, і наг. Я не хочу прожити в Христа і края. Я не хочу до вечності ползти. Я не желаю так йти до рая в розвалочку, зіває по пути. Я не хочу в условиях терятися. Я не хочу простое усложнять. Я не хочу коситься и казаться, а вечность на похлебку променять. Плести и попадаться в паутину, фасонно выглядеть, где нужно проще быть. Я не хочу не быть примером сыну. Я не хочу наполовину жить. Я не хочу в чужих ошибках рыться. Сестер и братьев видеть свысока, единолично в скорлупе закрыться. Я не хочу на время, на пока. Я не хочу насмешки сыпать в спину. Я не хочу друзей в пути терять. Я не хочу любить наполовину. Я не хочу не до конца прощать. Я не хочу, придя на пир для званых, жевать, скучать, болтая о пустом. Я не хочу ходить в отрепях рваных, забыв, что все имею только в нем. Я не хочу от зависти терзаться. Я не хочу подножки подставлять. Я не хочу духовным показаться и раненых на поле оставлять. Я не хочу играть и притворяться, словами гладить, прикрывая лесть, взгляд отводить и криво усмехаться. Я настоящим быть хочу. Таким, как есть. Уверовал в Христа не понарошку, ни на чуть-чуть, ни капельку сполна. Меня позвал Он в путь, а не в дорожку, предупредив, что впереди война. А на войне, как на войне,
там трудно, но обновлен в боях завет крови. Я только там вдыхаю полной грудью твой аромат свободы и любви. Я так хочу проснуться до рассвета, тебе, мой Бог, ладони протянуть, подняться в мир сияния и света, твое, Господь, дыхание вдохнуть. Я так хочу до неба дотянуться и, захватив с собой своих друзей, безбрежной той лазури окунуться навечно, на виду вселенной всей. Пусть мир покроет мрак и тьма, и тучи, а на Сионе воссияет свет, из всех земных путей твой самый лучший. И я иду с тобой, вот мой ответ. Аминь. Поднимаю глаза, поднимаю глаза, и смотрю в небеса, и смотрю в небеса. Там я вижу Христа, там я вижу Христа, одесную Отца, одесную Отца. Небо, небо, небе, небо, небо, небе, приготовил Он мне, приготовил Он мне. Цель моя и мечта, цель моя и мечта, небеса красота. Небо, небо, небес, город вечных чудес, я мечтаю о нем, да, мечтаю и здесь. Небо, небо, небес, путь туда через крест. Небо, небо, небес, город вечных чудес, я мечтаю о нем, да, мечтаю и здесь. Небо, небо, небес, путь туда через крест. Чтобы в небо попасть, чтобы в небо попасть, нужно жизнь так прожить, нужно жизнь так прожить, чтобы Бог мог сказать, чтобы Бог мог сказать, ты достоин в нем жить, ты достоин в нем жить, ты достоин смотреть, ты достоин смотреть Иисусу в глаза, Иисусу в глаза. Если только войдешь, если только войдешь, ты к нему в небеса. Небо, небо, небес, город вечных чудес, я мечтаю о нем, да, мечтаю и здесь. Небо, небо, небес, путь туда через крест. Небо, небо, небес, город вечных чудес, я мечтаю о нем, да, мечтаю и здесь. Небо, небо, небес, путь туда через крест. Не слыхал человек, не слыхал человек, и не видел тот глаз, и не видел тот глаз, то, что в небе небе, то, что в небе небе, и что будет для нас, и что будет для нас. Но я знаю одно, но я знаю одно, красотой всех небес, красотой всех небес, будет тот, кто понес, будет тот, кто понес на Голгофу наш крест. Небо, небо, небес, город вечных чудес, я мечтаю о нем, да, мечтаю и здесь. Небо, небо, небес, путь туда через крест. Небо, небо, небес, город вечных чудес, я мечтаю о нем, да, мечтаю и здесь. Небо, небо, небес, путь туда через крест.
Я продолжаю, братья и сестры, быть под приятным впечатлением пропетого псалма. Особенно последние слова, когда хор с особым акцентом и с возгласом произнес их: «Слава тому, кто нас спас!» Можем мы сказать «Слава тому, кто нас спас», братья и сестры? На самом деле, мы спасены. Многие ли из нас думают об этом, братья и сестры? Пока обычная жизнь, как у всех, не каждый глубоко осознает, что ему подарено. Кто есть его пастырь? Вы не думайте, что Священное Писание употребляет притчу о овцах, и мы так и судим об этой притче, как об овцах. Одна плюс 99 возле пастора, одна без него. Не до конца осознаем и понимаем, что в Царстве Божьем не будет овец, а если и будут, не о них идет речь. А мне и о вас, братья и сестры, сложена эта притча. Давайте обратимся к слову. Я буду читать 7 стихов. Будьте добры, потерпите меня. И 7 стих прочитаю дважды, потому что от него мы будем отталкиваться и рассуждать. «Приближались к нему все мытари и грешники с одной целью, чтобы слушать его. Фарисеи же и книжники роптали и говорили: он принимает грешников и ест с ними». Извините, это Евангелие от Луки, 15 глава. Евангелие от Луки, 15 глава, 1 стихи и дальше. «Но он сказал им следующую притчу. Кто из вас, имея 100 овец и потеряв одну из них, не оставит 99 в пустыне и не пойдет за пропавшую, пока не найдет ее? И найдя, возьмет ее на плечи свои с радостью, и, придя домой, созовет друзей, соседей и скажет им: порадуйтесь со мною, я нашел мою пропавшую овцу. Сказываю вам, что так на небесах более радости будет об одном грешнике, кающемся, нежели о 99 праведниках, не имеющих нужды в покаянии». Обратите внимание. Сказываю вам, что на небесах более радости будет об одном грешнике, кающемся, нежели о 99 праведниках, не имеющих нужды в покаянии. Братья и сестры, мне было сказано давно, еще в понедельник, что я должен говорить слово в воскресенье. Как каждый проповедник, готовишь материал, пересматриваешь мысли, когда только есть свободные минуты. И много материала прошло через мой разум в течение недели, а сегодня утром, вставший пораньше и открывший Библию, почему-то все, что было в голове в течение недели, отложено. Не могу сказать перечеркнуто. Слово Божье имеет важность и цену высокую, но отложено. Открылась эта глава, и положено на сердце о ней говорить. И когда хор пропел это пение, я сказал: Господи, наверное, это важно, чтобы мы сегодня говорили о двух категориях людей. По притче, которую мы услышали, одна из них – это мытари и грешники, вторая из них – праведники. Одна из них – 99, другая из них – одна. Одна из них нуждающаяся в покаянии, другая из них не имеющих нужды в покаянии. Вы видите, как много, братья и сестры, важных аргументов вокруг этой, казалось бы, несложной притчи. Давайте нарисуем картину. Нет хора и нет скамеек, здесь ровная сцена. И 99 человек находятся слева, и один находится справа. Все 99 опрятно одеты и причесаны в галстуках и в лаковых туфлях, а одни в лохмотьях с опущенным
лицом. И все в нем говорит, что он потерян. Что у него есть большая проблема в жизни. И вам дано право, братья и сестры, сделать выбор. Кого избрать? И если я бы сидел в зале, безусловно, имея разные мышления на предмет происходящего, мой указательный палец бы пошел туда, к ним, хорошо и правильно одетым, привлекающим свое внимание, и тот, кто считается потерянным, пропавшим, пусть будет уделом другого выбора, другого человека. Какая от него польза? Я бизнесмен, мне нужны люди крепкие, мощные, способные, мыслительные. А кому нужен тот, кто обществу не нужен? Спит под мостом, кто не имеет известного имени, не имеет даже денег на одежду, ходит и просит на перекрестке. Другая категория людей. Так мыслит мир, братья и сестры. Нет времени. Эти люди пусть думают о себе сами. И вот мы вдруг сталкиваемся с совершенно противоположным мышлением и действием. Есть некто, которому имя Добрый пастырь. И кто практически наблюдает за всем стадом. И так случилось, братья и сестры, что одна овца не оказалась рядом с ним. Трагедия не в том, что не стало одной овцы. Если бы она была на 300-400 метров в стороне от стада, это одна ситуация. Если бы на одну майлу, тоже такая же ситуация, потому что я вижу и эту часть, и ту одну. Проблема была в том, что ее не стало. Слово Божье говорит «потерянная», ушла от стада. Что означает, братья и сестры? Она подвержена большому риску быть растерзанной, погибнуть. И когда это обнаруживает пастырь, то он говорит так легко и просто: «Не только я, все, кто имеет профессию пастуха доброго, должны поступать таким же образом». Каким образом, братья и сестры? Оставить тех, кто есть с тобою, и беспокоиться о той, которая ушла, которая ходит на краю пропасти и в любую минуту может упасть туда. И Слово Божье дальше говорит: найдя ее, с великой радостью возвратиться домой и несет ее на плечах своих, а сердце бьется дважды быстро, и улыбка на лице, пропавшая, найдена. Обошла смерть ее. Она снова среди всех, которые принадлежат мне. Братья и сестры, это высокая материя. И я, и вы не понимаем ее до конца. Что жило и живет в сердце этого пастыря, когда речь идет о том, что принадлежит ему, что есть его наследие. Нет там места и мысли для пренебрежения. Все, что там есть, глубокое беспокойство и желание не дать погибнуть. Продолжить дать ей возможность быть и принадлежать ему, доброму пастырю. Многие из нас сегодня могли бы сказать: великое дело, век пастухов позади, и правила и привычки их нам сегодня не нужны. В мире, где столько много занятости людей, мы должны думать о своем спасении, о своем авторитете, в чем я одет и облачен. А другой пусть думает за себя, потому что каждому из нас надо будет дать отчет, я не отвечу за него. Как будто правильно, как будто есть такое слово в Священном Писании, не так ли? Забота о своем должна иметь место, и о семье своей должна иметь место. Но не перечеркивает Слово Божье, и никогда не перечеркнет церковь беспокойство о грешнике. О грешнике. Не думайте и не вводите в кавычки, что грешник только вне пределов церкви. Что грешник не живет в моем доме. Нет, не делайте этого. Потому что
Грешник всегда есть объект внимания и беспокойства Господа Бога. С этого и начинается эта притча. С этого, братья и сестры. Потому что написано так. Приближались к нему все мытари и кто? И грешники. И к удивлению моему даже, братья и сестры, Христос с ними ел и пил. Ел и пил. Это означает, что Он их по-настоящему времени приглашал в ресторан, выбирал им приятную пищу, садил их за чистый стол, знакомился с ними и тихонько, чтобы не обидеть и не раздразнить, начинал знакомиться их судьбой, спрашивать о их бедах, а потом давал им утешение и прощение. Деликатное общение, братья и сестры, чтобы грешнику не дать уйти из поля зрения того, кто принес для каждого грешника не деньги, не работу, а спасение. И была категория людей, которая стояла и наблюдала со стороны и думала, этот человек неправильно действует. Так не должно поступать. Он святой, он учит святости. Мы, по его словам, тоже ушли от этой категории потерянных овец, а он с ними ест и кушает. Какое-то самоотделение. Какой-то, братья и сестры, другой путь обойти стороною, не пожать руку, не спросить, как тебя зовут. Вы помните еще один случай, когда некто впустил в свой дом одну грешницу, и посмотрите, что он думал. Если бы он знал, кто эта женщина, она же грешница. Разве можно грешнику быть там, где есть я и он? Самоотделение. Возведение в лучший авторитет и класс. И деление общества на классы. Братья и сестры, я сегодня хочу вам сказать о том, что многие из нас сегодня не знают, что ошибки делают. Какого рода? Безусловно, не идет речь о тяжелых грехах и преступлениях, но о правильном отношении и складывании отношений между людьми, верующими и слабыми верующими, верующими и неверующими, потому что мы всегда не желаем быть книжниками и фарисеями, но оказываемся в их позиции, даже не осознавая это. Потому что, братья и сестры, в какой-то степени не смотрим на их одежду, грешники сегодня одеты так же, как и мы, но пытаемся найти в нем степень увеличенной вины. И рассуждаем при этом, а имеем ли право, и дана ли нам такая власть, чтобы простить ему сделанную ошибку. И сами не замечаем, что мы себя возводим в степень праведников, и никогда не задумываемся, что и мы есть грешники. Не обижайтесь, братья и сестры, я знаю, что кто-то может ко мне подойти и сказать, брат Ваня, ты, пожалуйста, не ставь знак равенства между праведным и грешным. Есть праведники, есть грешные. Абсолютно правильно. Я сегодня говорю, братья и сестры, не о грешнике как таковом и праведном, сколько о людях, не имеющих нужды в покаянии. Нужда в покаянии должна сопровождать человека всякие разы. И вы скажете мне, зачем Богу это нужно, если я прощен, я должен чувствовать свежесть прощения и силу обновления. Зачем мне возвращаться снова в блевотину моего прошлого? Нет, братья и сестры. Христос хочет, чтобы мы всегда помнили, что мы были и есть грешники. Потому что есть такое слово, что нет праведника. И ни одного при том. И это означает, братья и сестры, что есть праведники, но грех и ошибки всегда доступны каждому человеку, и мы должны себя держать всегда в одежде того, кто был прощен, кто был помилован однажды. Вы помните, какое было сделано обвинение человеку, который не простил? Христос сказал ему следующие слова. «Не надлежало ли и тебе простить брату твоему от сердца всего согрешения его?»
так как я простил тебе, ты не должен был забыть, что было с тобой 34 дня тому назад, и кем ты был тем же должником, тем же грешником. Как же ты теперь возомнил, что ты совсем другой? Через что лишил себя чувства и желания прощать? Братья и сестры, давайте будем откровенны и подумаем, что мы думаем в тот момент, когда перед нами стоит грешник и просит у нас прощения. Не обязательно грешник. Речь идет о том, стоит перед нами обидчик наш, который нас обидел, наш брат, наша сестра. Оставим тех, кто в греху и в миру, тех Бог прощает без нас. Но вот стоит брат и сестра, которая нанесла нам обиду или просто не соглашается с моей тенденцией мышления. И я возвожу его в страх, в статус моего неприятеля, грешника. Что мы думаем, когда подлинный грешник просит у нас прощения? Я, братья и сестры, сталкивался с разными ситуациями, как и вы, когда даже церковь говорила, или высокие чины церкви говорили, вам нужно, брат или сестра, лучше избрать другую церковь, потому что у нас ваша степень греха тяжело будет разрешима. Мы практически не сможем ее. На наш взгляд, тяжелый у вас грех. А может, в другой церкви как-то смогут это сделать, простить вам. То есть, собственное признание в том, что мы не способны прощать. Грешник пришел и рассказал о своей ошибке, а мы оказались бессильными. А почему я, братья и сестры, бессилен прощать? Или вы? Разве это я прощаю? Разве я был на Голгофе? Разве я был на кресте, братья и сестры? Христос был на кресте. Я и вы стояли в стороне и смотрели на происходящее. Он дал прощение. Он, братья и сестры, злой раб, называется тот, по слову Божьему, кто не хочет прощать. Не надлежало ли и тебе сделать то, что сделано было над тобою? Как легко прощать? Слово Божье говорит, легко прощать. Нет, мы начинаем думать, а может ли Бог простить такую форму греха? А имею ли я право? А ты лучше пойди исповедуйся вот тому, или двум, или трем. Мы сразу, братья и сестры, признаем свое поражение. Тогда, когда Слово Божье говорит, так надлежало каждому из вас простить брату своему, согрешившему против тебя. Братья и сестры, совет Слова Божьего – это прощение. Каждый из вас имеет полную силу и власть прощать. Вы знаете это? Каждый из вас, братья и сестры, чем объясняется такое поведение, поведение непрощения, потому что я, давайте я не буду обвинять братьев, я, выслушивающий или смотрящий на обидчика своего, начинаю думать следующим образом. Не говорю это вслух, но в мыслях своих, в сердце моем такое течение мыслей, если он согласится с тем, что я сказал, с моим правилом мышления, то я ему прощу, но пока он идет вразрез, он будет без прощения. Я не могу ему простить. Слышите, братья и сестры? Мы берем на себя роль прощающего тогда, когда прощает наш Господь. Братья и сестры, безусловно, тут не нужно говорить только о том, кто должен простить. Нужно отметить важность и того, кто просит прощения. Потому что заблудший сын, находящийся в далекой стране, жил по правилам того общества и места долгое время. И он стал совершенно другим только в один момент и час, когда обнаружил перемены в своем мышлении. Он сказал сам себе, «Встану и пойду к отцу моему». Только это, братья и сестры? Если бы он только возвратился в дом с закрытыми устами и стал перед своим отцом, мы бы обнаружили совершенно другую картину. Но Слово Божье говорит, что он сказал, «И скажу, Отче, согрешил я пред тобою и недостоин больше называться сыном». То есть я
полностью меняю свое мышление, делаю поворот своей жизни, осознаю свое прошлое неправильным и называю себя недостойным. Братья и сестры, когда есть искреннее покаяние и признание своих ошибок друг пред другом или перед Богом, нет проблемы для прощения у Бога. Братья и сестры, я не слышу, чтобы отец ответил заблудшему сыну хотя бы слово, когда тот сказал, что он недостоин называться сыном, а рабом. Ничего отец не сказал, потому что отец слышал и видел его покаяние еще в той стране, когда он сказал сам себе: «Я встану и пойду к отцу своему». Наша искренность в покаянии должна всегда быть чистой и искренней, потому что Бог это видит, и Бог это слышит, и Богу это нужно. И Богу это нужно. Вы знаете, меня покорило очень сильно, буквально в пятницу, и, наверное, многие из вас слушали по радио, как выступал президент Обама в церкви, где произошло убиение 9. К большому сожалению, братья и сестры, стыд и позор имеет место в этом обществе. 9 человек, из которых один пастор, а остальные разбором слова занимались в классах. И вдруг один из присутствующих в церкви вытаскивает пистолет и безжалостно стреляет в этих невинных людей. 9 человек погибло. Но я сегодня не проповедую этот факт терроризма, скажем, или насилия, сколько хочу вам сказать о результатах. И я никогда не думал, что наш президент есть еще и проповедник, потому что он в церкви этой не держал речь президента, а выглядел как хороший проповедник. И кто слушал, с этим согласится. И при этом он сказал, что Бог продемонстрировал через это событие, как нужно людям быть готовыми прощать. И что есть благодать Божья. И так с акцентом подчеркнул, что те, которые погибли от руки убийцы, пригласили этого убийцу в эти же самые классы на разбор слова, который не остановится, но будет продолжаться. А придя на суд, братья и сестры, некоторые из них не просили мести и тяжелого наказания, а обратились к судье с просьбой и сказали, что они ему прощают. Прощают, братья и сестры, где можно выкопать, найти такую силу, чтобы сказать «прощаю» такому человеку, который только что убил дорогого человека из твоей семьи? Или пригласить его в церковь и сказать: «приходи на разбор слова, потому что Бог тебя тоже любит». О, братья и сестры, нам тяжело все это уразуметь. Но Господь желает видеть нас таковыми, людьми, умеющими прощать. Слово Божье говорит, или один из тех, кто был прощен, говорит: вспомните, каковыми вы были, когда не знали Бога. И перечисляет некоторые категории людей, чем они занимались. Но все это было. Все это больше не существует, потому что есть и существует уникальное прощение, которое дарит нам Господь. Братья и сестры, каждый из нас, когда перед нами стоит грешник или тот, кто просит прощения, должен думать обо всем этом и найти в себе способности и силы простить от всего сердца, ибо и нам Господь прощает, и нас Господь спасает. Дорогие мои, я хочу, чтобы мы сегодня с вами поняли одно, что каждый из нас имеет высокую цену перед Господом. Мы не есть просто одна овца, от которой не будет убытка для стада или для того бизнесмена-пастуха. А речь идет о том, что есть погибель, а нужно дать ему спасение. Нужно ее найти, нужно ее спасти. Глубокое переживание и беспокойство сопровождало и сопровождает нашего Господа и будет сопровождать до конца, потому что высока цена не моя и не ваша, но нашего и вашего
искупление, которое совершил для нас Господь Христос. Аминь. Призываю вас к молитве. Аллилуйя тебе, Господь. Слава тебе, Всевышний. Слава тебе, Всевышний. Ты простил меня, Господи. Слава, слава и хвала тебе. Слава, слава и хвала тебе. Господь, прости меня и сегодня. Я человек грешный. Прости, Господь, меня и сегодня. Я человек грешный. Аллилуйя тебе, Господи. Вот дай нам готовность и способность прощать, всегда понимать, что это и есть служение наше, прощать друг друга, прощать друг друга. Господи Иисус, прими благодарение прежде всего за то, что Ты нас всех простил. Однажды и процесс Твоего прощения продолжает оставаться частью Твоего служения как лучшего первосвященника в лучшем святилище. Мы продолжаем делать ошибки, Господь, знаем и не знаем о них, но Ты есть Господь, прощающий нам вину, беззаконие и грех. Слава Тебе, Святой, за то, что Ты нас любишь неповторимой любовью. Дай нам, добрый пастырь, уразуметь эту силу любви и практиковать ее в нашей жизни, чтобы не было в церквах раздоров, чтобы не было недопониманий между служителями, чтобы был мир и покой в семьях, Господь, чтобы все мы были светом, стоящим на высоком месте. О, как Ты неповторим, Господь, как много есть в Тебе прелестей, хороших дел, Господи, дай нам поступать сообразно тому, как Ты поступаешь с нами. Мы есть Церковь Твоя, Господь, Твой народ. Благодарим Тебя за этот день воскресный, за то, что, Господь, мы в мире и в тишине проводим эти часы, служа Тебя, великому Богу. Огради нас, Господь, от плохих обстоятельств и злых людей. Огради нас, Господь, и дай нам быть светом в этом мире и поступать по воле Твоей. Прошу Твое благословение на каждого члена, Господь, на каждую семью, Господь, на всех, кто совершает здесь служение, на продолжение этого служения. И во всем пусть будет Тебе слава и хвала Богу нашему, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Під час співу ми будемо мати добровільне пожертвування. І я не знаю, чи загальний псалом, чи хор. І після псалму хора бажають прийняти участь в співі група «Вифіль» і група «Завет». Хай Бог благословить. Thank you.
блаженная в небесную страну, достойная облечься в святую белизну, ранима постоянно была. Как войско со знаменами незыблемо пред злом, в борьбе с грехом так много ты пролила крови. Сойди, я предоставлю тебя Отцу любви.
знов тебе, країну не лишай. Дай розум і добро усім, у вірі нас єднай. Я прошу, Боже, знов тебе, країну не лишай. Я прошу, Боже, знов тебе, країну не лишай. Дай розум і добро усім, у вірі нас єднай. Я прошу, Боже, знов тебе, країну не лишай. Дай розум і добро усім, у вірі нас єднай. Брати і сестри, скажемо слава нашому Господу. Я буду постараюсь коротко. Автор пісні говорить такі слова. Бог тебя никогда не оставит, если будешь надеяться, верить любви, любить и в огне испытаний Спасителя славить. Постарайся об этом, мой друг, не забыть. Я знаю, що кожен чоловік, кожен християнин переживає труднощі в житті. Хто в більшій мірі, хто в меншій мірі. І все для того, щоб нас приблизити до Бога, щоб нам очищати своє життя. І щось похоже проходить моя сім'я, я разом зі своєю сім'єю. Коли ми взнали, що наша бебечка, наш синочок, після ультрасаунд, що має незакритий позвоночник, і одна з почок збільшена, ми стали сильно переживати і молитися. Мій тесть багато молився і молиться. Але я пропускаю трохи. І коли були на одній молитві, і через сусуда Божого було сказано, що Бог явить свою милість, і ми чуть укріпились так. І коли вже почули ми перший крик його на цей світ, віра моя жінка каже, іди подивися, що там спинкою, що позвоночником. Я глянув, кажу, закрито все. І такий облегшений вздох. І хоча ми ждемо, приближаємося до того дня, в липні 14 числа будуть робити операцію на почку, ми надіємося на милість Божу. Я знаю, що Господь, якщо Він дозволив цього случитися, значить Він щось хоче в цьому нас зробити, щось нас поміняти. І одного ранку, їдучи на роботу, я відчув, що Господь посилає мені слова в серце, слова втіхи, я почав співати. І хай ці слова, хай ця псалом, хай звучить для вашого, для тих, хто проходить тяжкі випробування, хто проходить труднощі в житті, хай вони будуть для вас втіхою, а Богу на славу. Ты пробуй.
через бурі життя, по дорогах земних я йду. Я вірю, що ти попереду, Господь, це дає мені силу йти. Господь, моя сила і поміч житті, ти вірний мій друг і опора в болі. З тобою дійду я до вічних осель, тебе буду славить повік. Господь, моя сила і поміч житті, опора в борні. З тобою дійду я до вічних осель, тебе буду славить побіг. Коли падаю я на тернистім шляху, ти його кажеш душі ти мої. Підіймайся, йди, я з тобою, дитя, і поміж житті. Ти вірний мій друг і опора в борні. З тобою дійду я до вічних осель, тебе буду славить повік. Господь, моя сила і поміж житті. Осень, тебе буду славити повік. Бог іще на землі, я все мрію туди, до бажаних осель в небеса. Завжди вірним тобі хочу бути, Господь, кожен час, кожну мить назавжди. Там в горі святих буду славить Творця, за радість спасіння Ісуса Христа. За оселі спасені серця, Христу хай лунає хвала. Господь, моя сила і поміч житті, ти вірний мій друг і опора в борні. З тобою дійду я до вічних осель, тебе буду славить Бог. Слава Богу, брати і сестри! З тобою війду я до вічних осель, тебе буду славить повік. Дорогі мої брати і сестри, це саме головна наша мета, наша ціль, щоб дійти до прекрасного неба, щоб бути спасеними нам і нашим дітям. Як один автор каже, все равно я дойду, не сам, со Христом я дойду, щоб пристати пред Отцом в небесах. Самі ми не дійдемо до того небесної оселі, але з Ісусом ми дійдемо. Коли ми триматися за Господа, коли будемо з Ісусом, коли ми любити Його, служити Йому, і викликати: Господи, поможи мені і моїй сім'ї. Я вірю, ми дійдемо. Дійдемо туди, де вулиця чисто золота, де нас чекає наш Господь Ісус, який за тебе і за мене проливав свою драгоценну кров на Голгофі, щоб тобі і мені дати життя, і не просто життя, але вічне життя, прекрасне життя. Дорогі мої брати і сестри, непростий час ми живемо, нелегкий час. З одної сторони легкий, свобідний час, достаток, ізобілля, все ми маємо, але з другої сторони тривожний час. І те, що ми вже чуємо, в п'ятницю прийняли закон, що в Америці мають всі права однополі, мають право мати однополі браки. В
Ви знаєте, це не просте питання, це дуже сложне питання, це тяжке питання, по правді. Якщо прийдуть такі в церкву, а це на рівні штату, на рівні вже країни прийнятий закон, і ми скажемо, що ми такого не приймаємо, це гріх, це беззаконня. Якщо такий проявиться з церкви, ми будемо вилучати, подадуть суд, так, да, може бути гонення, за яке сьогодні брат Микола Кравчук казав, може бути преслідування, і ми маємо бути на все готові, церква дорога. Но наша задача сьогодні – ставати проломіну за землю цю, за Америку, яка в свій час так стояла високо духовно, але сьогодні так низько опустилося. Християнська країна, мусульманські країни до цього не допускають сьогодні. А сьогодні християнська країна і допустила до того, що на рівні країни прийняли такий закон. Церква дорога, що має робити сьогодні церква? Ставати проломіну. Я вже нагадував п'ятницю, Господь свій час сказав, я шукав між ними людину, яка стала би проломіну за землю цю, поставила б стіну, щоб я не погубив цій землі і прокляттям. Але, каже, на жаль, не знайшов. Господь завжди шукає себе людей. Шукає ту людину, яка ставала би проломіну, яка в молитві, в пості молилася до Господа. Боже, збережи цей край, збережи цю землю. Звісно, гріхи беззаконня умножаються по всьому світі, во всіх странах. А наша задача християн сьогодні – піднятися. Церква Христова. Був той час, коли апостол Павло плив до Риму. Ніхто на нього не звертав увагу. Але коли прийшла буря, Евркалідон, коли побачили, що є опасність, що все, їм грозить смерть, тоді послухали Павла. Став Павло між ними і став говорити річ. І ви знаєте, прислухали до цієї речі. Чому? Бо безвигідне положення. Тому що гибель для всіх. От тепер стоїть послухати того узника, який направляється до Риму. Церква, дорога, сьогодні не дуже звертають увагу на голос церкви, на голос служителів церкви, богобійних людей. Тому що сьогодні так багато церквей ліберальних стали, які все одно. Але прийде той час, я вірю, коли, можливо, звернуть свою увагу на голос Христової церкви. Хай Господь допоможе нам бути вірними Господу до кінця життя. Ви знаєте, дуже мало часу остається. Це чомусь така тема якраз за небо, за спасіння, за те, як нам дійти. Брат Саша сьогодні музичок розказав такий гарний вірш, мій друг, який живе в Сакраменто, що я не хотів би просто так, як-небудь, влачити своє життя, яке русське, по-русски. Я не хотів би просто як-небудь жити, я хотів би жити по правді для слави Божої. Я хотів би ревностно служити Господу. Як автор дає пісня, я не хочу полуправди, я не хочу полуцелі. Я не хочу, щоб струни серця напрасно звенели. Єсть і служить, так все цело, єсть і отдаться навеки. І цього Господь бажає. Щоб ми як служили, значить все цело, цілком, на 100% своє життя, свою долю, свою сім'ю повністю віддали для Господа. Свої таланти, свої способності, які дав нам Бог, посвятили для Господа, все цело цілком. Єсть і служить так навіки для нашого Господа. Читаю місце Слова Божого. Я думаю, що в другий раз я продовжу цю тему, тому що сьогодні буде коли говорити. 18 розділ Луки, 18 віршика. «І спросив його ніхто із начальствующих, учитель благий, що мені делать, щоб наслідувати життя вічною?» И Иисус сказал ему, что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог. Знаешь заповеди? Не прелюбодействуй, не убивай, не кради, не лжесвидетельствуй. Почитай отца твою и мать твою. Он же сказал, все это сохранил я от юности моей. Услышав это, Иисус сказал ему, еще одно не достает тебе. Все, что имеешь, продай, раздай нищим, и будешь иметь сокровище на небесах. И приходи, следуй за мною. Он же, услышав это, опечалился, потому что был очень богат. Иисус, видя, что он опечалился, сказал, как трудно имеющему богатство войти в Царство Божье, ибо удобнее верблюду пройти сквозь игольные уши, нежели богатому войти в Царство Божье. Слышавши это, сказали, кто же может спастись? Но он сказал, невозможно людям, возможно Богу. Ви знаєте, і молодий юнак, багатий. Він авторитетний був. Біблія говорить, начальник. Він начальник синагоги. Прийшов одного разу до Ісуса. До правильної людини прийшов. З правильним питанням. І сказав, що мені зробити, щоб наслідувати життя вічною. Ви знаєте, його волнувало питання. Юнак, який сповнив всі заповіді. Прекрасний був юнак. Другий, вони сказали, Ісус, подивись на нього, полюбив його. Полюбив. Не упрекнув його, не укорив.
не сказав, що це неправда. Коли Господь сказав, знаю заповіді, і перечистив, так, Господи, знаю. Я виконав їх від юності. Господь його полюбив. Прекрасний юнак. Ви знаєте, але чомусь його серце тривожило. Але щось не давало спокою. Якщо так, то будь спокійні собі. Да розумій, знай те, що ти і так уже маєш спасіння. Але приходить до Ісуса і каже, що мені зробити доброго, щоб наслідувати життя вічне. І ви знаєте, Господь йому сказав, прямо в цель попав. Одно тобі ще не вистачає. Підвика, продай твоє ім'я, роздай нищим, приходь і слідуй за мною, взявши свій крест. І Біблія каже, юнак пішов з печаллю. Ви знаєте, Господь знає кожного з нас, знає абсолютно все, знає, що в серці нашому, знає так, коли ми в собранні, і коли ми після собрання, знає те, що в думках наших, в движенні мислей наших, все знає. І знає Господь, знав цього юнака, знав його дійсно проблему, знав, до чого прив'язано серце його, до чого він сильно приліплений. І прямо в цель попав і сказав, те, що ти маєш, одне тільки тобі не вистачає, все прекрасно, все добре, батьків поважаєш, заповіді сповняєш, а ось багатство, до якого прив'язано твоє серце, з яким тобі треба розлучитися, яке тобі треба оставити, якщо хочеш йти в небо, бо ти його не візьмеш з собою. Оце йди продай зараз. Не потім тоді, коли ти будеш підняти на небеса, але зараз йди продай, роздай нищим, приходь і слідуй за мною. І Біблія каже, не зміг він цього зробити, відійшов з печаллю. Відійшов з печаллю. І кажеться, як жалко, поміняв. Ви знаєте, прийде той час, коли Господь предоставить для нас вибор. І нам треба зробити вибір. Для нього стояв вибір. Або багатство, або життя вічне, або царство небесне. І він проміняв оце багатство, оставив для себе. І коли ученики послухали Ісуса, а Христос сказав, як трудно багатому войти в царство небесне. Ви знаєте, другий євангеліст говорить трошки по-другому. Як трудно надіючимся на багатство войти в царство небесне. Тому що був Іов багатий, але був прекрасний муж, яким хвалився Бог. Чому? Бо серце його не було прив'язане. Було, коли одного разу Господь забрав все, і сказав, Бог дав, Бог і взяв, да буде ім'я Господнє благословенно. Він прославив Бога. Господь бачить кожне серце. Але такому багатому, якого серце прив'язане, який не може з цим розлучитися, який дійсно, коли стоїть питання вибора, вибирає багатство. Господь каже, як трудно такому войти в царство небесне, легше верблюду пройти скрізь ігольні уші, нежели багатому войти в царство небесне. Ви знаєте, таке сравнення, можна сказати, тяжке сравнення. По-різному люди кажуть. Хтось каже, ігольні уші, то такі були там в Єрусалимі, возенькі ворота, через які з трудом протискався верблюд. Але я розумію буквально. Господь показав сравнення. Ви знаєте, в євреїв тоді була така поговорка, каже, що легше каже, верблюду навіть пройти через ігольні уші, ніж зробити те чи інше, ніж рішити таке питання. Такі були поговорки в євреїв. І Господь так привів примір, що легше верблюду пройти з ігольні уші, нежели тому, хто надіється на багатство, тому, хто прив'язаний до цього, війти царство небесне. І коли ученики послухали, сказали, Господі, а хто ж може спастись? Ви знаєте, просто розчарування прийшло. Якщо це так, якщо так сложно, якщо так категорично, якщо так дійсно твердо, Господь, хто ж взагалі може спастись? І Господь дав відповідь, прекрасна відповідь, яка для всіх нас абсолютно. Чоловікам невозможно, но не Богу. Богу вже все возможно. Пам'ятаємо, людям неможливо. Тобто людина сама, як би не хотіла, сама війти в Царство Небесне, вона не зможе. Богу вже все возможно. Господь нас веде. І так, як я казав з самого початку, каже, все равно я дойду, не сам, со Христом я дойду, щоб пристать пред Отцом в небесах. Чоловіком самому невозможно. Не є наш Господь. Є той, який дійсно помагає. Є той, який дає сили. Є той, який дійсно помагає зробити правильний вибір. І тільки з Господом ми зможемо спастися. Є той, який прощає, той, який милує, той, який покриває, і той, який веде життя вічне. Але ще раз скажу, має бути дві сторони. З нашої сторони має бути бажання, тому що сам Христос просто, Господь, не може нас взяти і спасти, вести в небо. Має бути з нашої сторони. Дві сторони, людська сторона і Божа сторона. Людина має стремитися, людина має мати бажання, людина має сказати, Господь, я без тебе нічого не хочу на цій землі, я знаю, що ти для мене все у всьому, і з тобою я зможу дійти до неба. З людської сторони треба бажання, і з Божої сторони Господь тоді допомагає, і він веде в Царство Небесне.
Ви знаєте, другий раз я продовжую цю тему, тому що Біблія говорить, апостол Павло, особливо 10 розділ 1 Коринфянам, що за єврея, за Ізраїля, який вийшов з обітованої з Єгипта і йшов в обітовану землю, ка всі вони ка хрестилися в Мойсеєві облаки і в море, всі вони ка одні їли одну ту саму піщу, пили одне те саме питьо із послідуючого камня, камінь же був Христос, но не о многих із них благовіл Бог, а не палі в пустині костьми. Кажете, чому? Чому вони виходили з таким великим ентузіазмом, мали сильне бажання, але прийшов той час, коли вони пали в пустині. І особливо 6 гріхів, які не допустили Ізраїля до обітованої землі. Щось мій голос сідає повністю. Ми будемо мати нашу заключну молитву. Будемо йти до нашого Господа в молитві нашій. Будемо просити Божої милості, Божого благословення. І будемо просити молитися за всі нужди Божого народу. Хочу тільки зробити об'яву. Значить, в четвер ми будемо мати нашу братську бесіду. Служителя. Так що, будь ласка, служителя, прийдіть на нашу братську бесіду, тому що ми готуємося до водного хрещення. Друга неділя липня місяця ми будемо мати святе водне хрещення. Так що в другу неділю будемо мати. Так що хліболомання буде в другу неділю, не в першу неділю, як обично ми маємо. Хочу сказати про те, що сім'я, яка сильно пострадала із церкви Благодать, де на служенні Степан Касянюк, сьогодні буде похоронне зібрання на 6 годин в церкві, там де KC3, американська церква, велика церква. Хто побажає побути, ви зможете бути. А так, зібрання в нас буде без зміни, тут на місці, вечірнє зібрання, в якому буде приймати участь, значить, група, де участвують діти Василя Літвієнка, вони будуть приймати участь. Хай Бог благословить всіх, хто буде участвувати в зібранні. І значить, четвер служительська, похоронне зібрання сьогодні вечором, хто захоче бути в КС3, на місці тут наше зібрання. І останні всі зібрання без змін. В середу наше обще зібрання, в п'ятницю пост і молитви, як обично. Так що приходьте на молитовне зібрання. І брат Андрій, будь ласка, по нас бажає зробити об'яви. Зроби. Слава Богу, брати і сестри. Декілька об'яв для молоді. Сьогодні молодь іде в посвящення до Редька Анатолія і Люби. Будь ласка, молодь, підключайтеся, хто має можливість. З молоддю піде брат Сергій Канцимал. І також молодь хочу напомнити для вас, завтра є молодіжне собрання. Приходьте, молодь, прийшли теплі дні, прийшла добра погода. І, може бути, багато з молоді думає, що теплу погоду треба використовувати для себе в свою пользу. Молодь, приходьте на молодіжне собрання. Батьки, якщо ви бачите, що ваші діти, вони не на молодіжному собранні, позаботьтесь про те, щоб вони йшли. Молодіжні собрання проводить молодь, співають, моляться, проповідують. І нехай ваші діти, і нехай вся наша молодь буде задійствована на молодіжних собраннях. Молодь дорога, поки час був приємний, хороший час, будь ласка, користуйтеся цим часом. Були такі моменти в нас, коли я ще був молодий, коли було сильне бажання побути в молодіжному собранні, побути в зібранні. Але можливості не було, тому що були в армії 2 роки. Ви знаєте, тоді була сильна жажда. Я знаю, що наші браття, які були в тюрмах, теж було сильне бажання, але можливості не було. Ті, які приковані до постелі, хвороба прикувала, є сильне бажання бути в зібранні, але можливості немає. Сьогодні маєте можливість, будь ласка, ідіть в зібрання. Ідіть на молодіжне зібрання. Там, де ви можете реалізувати себе, де ви можете тренуватися, проповідувати, де можете тренуватися, співати. Не зразу в общому собранні великому, але якраз на молодіжному меншому зібранні. Будь ласка, молодь дорога, будьте дуже активні. Я просив би, ще раз прошу, молодіж дорогая, поповняйте молодіжний хор. Я знаю, був такий момент, коли хотіли йти співати, так кажуть, місця немає. І казав Вітя, ну сідайте збоку десь, приходьте до співанки. Ну місця не вистачає в молодіжному хорі. Сьогодні є місця. Будь ласка, молодь дорога. Бог дав вам талант, дав вам способності співати. І ви просто так оставляєте хор молодіжний. Будь ласка, йдіть на молодіжний хор, співайте во славу Господа і робіть все для слави Божої. Старайтеся все-таки себе посвящати для Господа. Хай вас Бог благословить. Значить, Лілія Коренійчук, вони мали заручини. Будь ласка, Лілія Коренійчук є? Є. Лілія Коренійчук із міста Спокена. Її полюбив Петя Голуб.
Петя Голуб, якщо є, є. Такий час прийшов, сезон, коли молоді люди об'єднують свої долі, женяться, заміж виходять, це нормально. Христос сказав, так було в одні Ноя перед потопом, їли, пили, женились, виходили заміж, нормально. Ненормально тільки тоді, коли люди не думали про те, що Господь прийде. І хорошо, коли наші молоді люди, брати і сестри, женяться, заміж виходять, сім'ї создають, і Бог їх благословляє. Саме головне, я кажу завжди, молодь дорога, правильно це робіть, правильно робіть. Закладайте правильно фундамент. Коли будете правильно це робити, Бог буде благословляти вас. Це будуть сильні, хороші, благословенні сім'ї. А хороші, благословенні сім'ї – це сильна, хороша, благословена сім'я. Я просив би, щоб батьки стріляли, Корнійчук піднялися, будь ласка. Вони з церкви Спокина, де на служенні Василій, Василь Олійник. І батьки, батьки брата Петі, будь ласка, Голуба, Саша і Галя. Я знаю, що для батьків це радість, коли їхні діти об'єднують долі, создають сім'ю. Звісно, є переживання. Завжди молилися, Господь, благослови наші дітей. Яка ж то доля буде нашої доньки чи нашого сина? І ми раді, коли це є в церкві, коли при благословенні Божому, при благословенні церкві, коли наші молоді люди правильно це роблять, хранять себе, сідайте, будь ласка, оберігають себе. Я одне кажу, сідай. Значить, Петя Ліля, коли будете готуватися до дня шлюбу, поступайте правильно перед Отцем Божим. Розумійте, наша задача не просто ходити перед людьми, не просто показатися людям, що ми є віруючі, ми християни, але перед Богом. Бог бачить кожен крок життя нашого. Коли десь їдете, рішаєте якісь питання, проблеми, беріть з собою якогось третього. Третій не буде ніколи лишній. Казали, що третій лишній, колись така була поговорка. Не буде лишній. По-перше, щоб люди лишні не думали, щоб соблазна не було. А друге, щоб себе берегти. Так і старайтеся робити, добре? О, коли будете фотографіритися запрошення, фотографіритися по-християнськи. Я вже кажу, не кажу так, як колись було ми фотографірувалися. Жених знизу, невеста зверху, посередині мостічок там, ще деякі гарні слова, дві березки там, ну і такі були запрошення роздавали. Нормально було на той час, це було якраз наше тоді, порядок такий. Ну а сьогодні буває разом фотографіруються, але разом, опять же, не так, як чоловік з жінкою. Навіть ми, як казав, чоловік з жінкою не втрафіємося це на публіку так. Як буває, молоді люди втрафіруються на запрошення і роздають пастирям. Я дивлюсь, думаю, чи то вже чоловік з жінкою, чи то просто жених і невеста готуються до весілля. Не робіть такого, я всім це кажу. О, коли будете готувати до весілля теж, знайдіть прекрасне одіяння, щоб народ Божий подивився прекрасне християнське одіяння. Так зробіть все по-християнськи. Хай Бог благословить. Бог буде вас благословляти, добре? Хай Бог благословить. Це для всіх, будь ласка. Зробіть місце спереді для них. Молиться для всіх така просьба. Сезон прийшов. Закладуйте правильно фундамент. Бережіть себе в чистоті і святості. Будь ласка, коли ви починаєте дружити, починаєте собі шукати свою половину, правильно це робіть. В молитві перед лицем Божим. Со страхом Божим. Розумійте, це дуже відповідальний момент. Я люблю казати два самих відповідальних моменти. Перший – зав'яз з Богом через святе водохрещення. А другий – сімейний союз. Це два союзи дуже важливих. Не на один день, на все життя. І тому зробіть це правильно. Підійдіть до батьків. Попросіть благословення у батьків своїх. Скажіть своїм батькам, порадьтеся з ними. Послухайте їхнього совєта. Ну і так само старайтеся зробити так, щоб перед лицем Божим було правильно, щоб Господь вас благословив. Я, Анжеліка Шевчук, хочу стати членом церкви. Будь ласка, Анжеліка. Є? Є. Значить, Анжеліка, це яка вийшла заміж за Руслана, так? Шевчук. Хай Бог благословить тебе. Ми раді за вас. Бажаємо, щоб ви не розтаяли десь в обществі, щоб ви були активні далі. Та як були перед тим, Руслан був дуже активний в церкві. Ми бажаємо, щоб далі Руслан женився і далі в труд, в працю. Хай Бог благословить. Підтягують так само свою дружину. Я чую, що вона так само піаніст, да? І вона способна, співачка. Старається знайти себе десь в служенні в ділі Божому. Коли ми создаємо сім'ю, то я кажу, основних три цілі. Перше, щоб вирішити проблему одиночества. Друге, щоб родилися дітки, розмножився род людський для слави Божої, для царства Божого. І третє, щоб разом, спільно вкладати себе в діло Боже, в царство Боже на цій землі, підбадьорюючи один одного, але розумієте, одного разу оставимо землю, а потім небеса. І тому треба щось робити добре для слави Божої, для царства Божого, вкладати себе в Боже діло. Хай Бог благословить всіх нас. У нашого сина Олега було день народження
Ми, батьки, дякуємо Бога за нього і просимо церкву помолитися за нього і благословити його долю надальше, батьки Пащинські. Поздравляємо Олега Пащинського, хай Бог благословить тебе і дасть тобі прекрасну благословену долю теж. Прошу подякувати Богу за всю дорогу, доброту до мене і моєї сім'ї. Прошу підтримати в молитві за покаяння чоловіка і синів. Дякую. Прошу помолитися за мого сина Ігоря. В нього трудності, трудні обстоятельства на роботі. Прошу, щоб Господь помог і в роботі, і саме головне, дав покаяння і спас його душу. Благодарю за молитву сестра Свєта. Помоліться, будь ласка, за Анатолія Бабець, просить мама. Помоліться за мою племінницю Любу. Вона живе в Новолинську. Лікарі обнаружили невиліковану хворобу, рак груді. У неї 12 дітей, і тільки троє одружені. І найменші 6 років. Хай Бог явить свою милість і оздоровить її. Дякую за молитву, сестра Олександра. Люба Манчик, Славіка Манчика, який є діяконом Новолинську, дружина. Будемо молитися, щоб Господь явив своє чудо. Вона ще потрібна для сім'ї, по правді. Я розумію, що ми, християни, не боїмося помирати, а на все свій час. Коли маленькі дітки, нам хочеться, щоб жила людина, жила мама, прославляла Господа і піднімала свою сім'ю, своїх діток. Так що будемо гаряче молитися, щоб Господь оздоровив її і дав ще їй здоров'я. Анатолій просить молитися за його сина Вільяма. Заболів на ноги, не може ходити, буде молитися. Дорога церква, прошу підтримати мене в молитві за моїх дітей, щоб милосердний Господь їм відкрився і спас, мама просить. Помоліться за сина, щоб Бог укріпив його в вірі і дав йому жажду читати Біблію, батьки просять. Просимо вас помолитися за Христину Завлуцьку, щоб Господь укріпив її в вірі і поміг в ці останні дні її життя. Нехай у цьому буде Божа воля, родина просить. Просьба молитися за молитися і постійно молитися за мир Божий для України, для Америки і для Ізраїля, о покаянні і благополуччі цих стран. А також просьба молитись за місіонерів і гонимої церкви во всіх концах землі. Щиро просимо вас подякувати Господу за народження нашого сина. Хай сам Господь укріпить маму та благословить дитятко з упованням на його милість та подякує вам, батьки, брат і сестра в Господі. Щиро прошу молитися за спасіння синів, мама просить. Помоліться за нашого сина, хай Бог явить милість і поверне до церкви, дасть бажання читати Біблію. Дякую, батьки просять. Все, можливо, ще хтось має нужду, будь ласка, ви можете сказати, ми будемо мати нашу останню молитву. Церква, дорога, я ще раз прошу вас, давайте ми будемо гаряче молитися за Америку, за цей край. Так і за Україну, за наші місця, де ми колись жили, тому що там теж неспокій. Немає миру повного, нема спокою. І за цей край, де ми живемо. Господь казав, моліться за благополуччя міст, де ви проживаєте, бо при благополуччі його, і вам буде мир. Моліться. Коли Господь нас переслав цей край, можливо, не случайно. Можливо, щоб більше було солі, а ми являємося солью для світу цього. Чим більше є солі, тим менше розложення. Чим більше християн, тим більше Бог милість буде являти. Бог буде милість являти цим краєм. Ми читаємо, коли в цей час Авраам ходатайствував перед Господом за Содом і Гомору і казав, Господи, якщо там знайдеться 50 праведників, невже ти істреби Содом і Гомору? Господь каже, ні, раді 50 праведників. І дійшов до 10, каже, раді 10, я не істреблю. Чим більше є праведників, святих Божих людей, чим більше церква духовно стоїть в нормальному, хорошому положенні, Бог буде берегти цей край, Бог буде пробуждати цей край і ще милістю являти. Церква, дорога, давайте ми приклонимо коліна. Вознесемо щиру молитву за цей край і за всі нужди Божого народу молимося. Амінь.
Боже наш, ми ще раз цей час перед тобою знаходимося, Господь. Наші молитви, ми звертаємося до Тебе, Ісус, дорогий. Ми Тебе дякуємо за це зібрання, яке Ти нам дарував, Господь, Твоє Слово, через яке Ти нас так багато, Господь, учив, наставляв нас, Господь, через прекрасні псалми, які ми сьогодні чули, через вірші ці, Господь, бородаш. І все це будує нашого внутрішнього чоловіка, Господь, дорогий. І цим самим Ти нас готовиш до неба, Господь, бо прийде той славний день, коли ми оставимо цю землю. Коли ми скажемо для землі, земля прощає, йду домой, є мир, блаженство і покой. А сьогодні ми ще на землі, сьогодні бувають переживання, трудності, скорботи, Господь. Ми йдемо до Тебе в молитвах наших і просимо Тебе, Ісус, дорогий, перше всього, нас освяти. Нас підніми на вищий духовний рівень. Нас прости, Господь, дорогий Бог, і благослови. І поможи нам бути світом і солью, Господь, на цій землі. Надари, Господь, благослови Твою церкву, Господь, підніми її ще вище, Господь, дорогий Бог наш, щоб окружаючі народи дивились на церкву Твою і чули її слово, Господь, бородеш. Я прошу Тебе, Ісус, благослови. Благослови нашу церкву. Ми нуждаємося Твоєму пробудженню, Господь. Пробудити нас, Господь. Одари дарами Святого Духа Твій народ, Господь, дорогий. Пішли ревність народу Твоєму, щоб ми з особливою ревністю, Господь, Тобі служили. Наш Господь, дорогий, наша молодь, наші дітей. Ми переживаємо за їх, Господь. Благословити їх, Ісус. Ми живемо нелегкий, непростий час. Тоді, коли ця християнська країна, Господь, яка так високо стояла, а сьогодні так низько падає, тому що приймають гнусні закони в країні. Наша молитва до Тебе, бережи молоде покоління, Господь, в цій країні, Господь, бережи нашу молодь, наші дітей, Ісус, дорогі, і весь Твій народ, Господь, продавай ще мир і спокій в цьому краї. Не судись Ти, Господь, тому що за такі гріхи, коли вони узаконюються на государственному рівні, Ти суд виявляєш, Боже наш. А наша молитва раді праведників, раді, Господь, Твоєї церкви, і ще продли милость Твою. Господи, благополуччя, і пробуди цей край, і дай покаяння тим людям, Господь, дай Бог теж. Я ще раз і прошу, дай, Господь, дай Бог теж мудрості тим, хто стоїть у руля країни, Господь, дорогий, хто приймає такі закони, Боже наш, я прошу Тебе зворушити їх, Ісус, дорогий, і врозумити їх, Господи, Боже наш. Я ще раз і прошу, благослови цей край, Америку. Можливо, не случайно ти перевів так багато народу християнського, Господь, із бувшого Радянського Союзу. Наш Господь, щоб ми були соллю. Я солю цей край. Ісус, дорогий, поможи нам бути соллю настоящою. Чим більше буде солі, тим менше буде розложення. Чим більше буде праведників, тим більше милості будеш являти над цим краєм. Боже, благословити нас, Господь. І весь цей славянський народ пробуди. Пробуди, Господь, даже Бог теж. І дай нам з повною ревністю, Господь, служити Тобі, іти за Тобою, молитися, поститися, ставати проломіну, бо такових людей Ти шукаєш собі, Господь. Хто став би проломіну, став би защиту в молитві, Господь, щоб Ти не поразив землі прокляття. Наш Господь, дорогий, Україну, наш край теж благослови. І там неспокій, Ісус, дорогий. І там тривожний час, Ісус. Там ми проживали. Там наші друзі, наші земляки, наші родичі осталися. Боже, дай мир для України. Ісус, Ізраїля благослови. І ці всі страни, Господи, бородаш, я прошу Тебе, Ісус, благослови. Господи, бородаш, благослови Твою церкву ганімою. В цих странах, особливо мусульманських, Господи, дай їм сили стояти, бородаш, твердо за Твою правду, Боже. Благословляйте, Господи, дорогі. Місіонери всі благослови, які поїхали в різні страни, щоб проповідати Твоє слово, Господи, дорогі. Дай їм вдохновення, Ісус. Я умоляю Тебе, благослови Твій народ. Господи, бородаш, всі нужди Твого народу ми несемо до Тебе на руках молитві. Сьогодні стояла перед нами молода пара, Господь, благословити їх. Вони бажають одружитися, Господь, создати сім'ю. Ми бажаємо, щоб сім'ї Твого народу були сильні, благословені і щасливі. Господи, бородаш, благословити їх, що вони правильно закладали фундамент, Господь, для будови нової сім'ї і отримали у Тебе повне благословення з неба, наш Господь, дорогі. Благослови, Господь, Анжеліку, яка бажає бути членом церкви, яка вийшла заміж за Руслана Шевчук. Боже наш, дай же на чувство в нашій церкві не одинокою, Господь, дорогий Бог, а що могла вкладати з себе теж трудитися для Твоєї слави, наш дорогий Господь. Благослови всі молоді сім'ї, які сьогодні образувалися, Господь. Дай, щоб ці сім'ї були сильні, щасливі, щоб в їх родилися дітки, Господь, Тобі на славу і на радість їм. Наш Господь, дорогий, благословляйте їх, Господь, дорогий. Благослови сироти вдов,
одинокі благослови. Укріпляй і ободряй її, Господь, не залишай. Хворих, Господь, благословляй. Пройди по домам, Господь, там, де хворі, ісцеляй хворих. Являй силу і славу Твою. Протягни Твою руку на зцілення. Являй чудеса і знамена. Ти є сильний Бог, ісцеляй любу хворобу. Ти бачиш любу манчик там, на Волинську, Господь. Наша молитва до Тебе, ісцели її. Яви Твоє чудо. Господи, в нас ще так потрібно для дітей, для сім'ї. Многодітна сім'я. Мама многодітна сім'я, яка родилась 12 дітей. Боже наш, дай їй здоров'я. Яви Твою силу, славу. Оздоров Ти, Господь, даже Бог. Для Тебе немає тяжкої хвороби. Ісус, дорогий, для врачів тяжка хвороба. Але Ти той, який все можеш, все знаєш. Боже наш, до мене дзвонив Коля Бабійчук і просив свого сина, Господь, який впав, вдарився головою і знаходиться в госпіталі. Боже наш, йому 25 років, дитинку має Ісус. Дай йому повне здоров'я, Ісус, яви Твою милість над ним. Надари, Господь, Толіка Бабець Ти бачиш. Кристину Залуцьку, Господь, якщо Ти готовиш її до переходу, то укріпи її віру, Господь. І дай, Господь, перейти, Господі, в небесні оселі з повною радостю і уповання надії на Тебе. Наш Господь, дорогий, всіх хворих ми несемо до Тебе на руках молитві. Милості Тебе просимо, ісцілення, здоров'я Тебе просимо, Господь. Являй Твою милість, Господь, дорогий. Я ще раз запрошую, благослови, Господь, наш Бог, весь Твій народ. Хто має якісь потреби, переживання, трудності, Господь, зайди в ці дома. Ісус, дорогий, особливо ми Тебе просимо за тих, які блукаються в світі, які оставили церкву, за яких просять батьки, Господь, просять жінки за чоловіків своїх. Ісус, Ти сильний Бог спасати. Ти хочеш спасати, Ісус, дорогий. Боже, бо Ти не хочеш, щоб хтось загинув, а щоб мати вічне життя. Наш Господь, дорогий, почуй ці молитви, ходатайські заступницькі молитви. І дай їм покаяння. І дай, щоб вони прийшли в себе, прийшли в дім молитви, склонились перед Тобою і своє життя віддали для Тебе. Наш Господь, дорогий, всі ці нужди ми несемо до Тебе, просимо милості в Тебе і благословіння. Надари, Господь, за милості блага Твої, за це зібрання, яке дарував для нас, за все прийми щиро подяку від нас, бо Ти достойний слави, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа наш.